США залишаються в ядерній угоді з Іраном, Держдеп. Сполучені Штати Америки залишаються в ядерній угоді з Іраном, повідомила офіційний представник Держдепартаменту США Хізер Нойєрт у своєму Твіттер. У повідомленні наголошується, що США розширюють підхід до оцінки терористичної діяльності Ірану. Не обманюйтесь заголовками ТВ. Ми залишаємося в ядерній угоді з Іраном, в той час як ми розширюємо наш підхід до оцінки терористичної діяльності Ірану і те, де, написала вона. Нагадаємо, що 13 жовтня президент США Дональд Трамп оголосив про своє рішення щодо ядерної угоди з Іраном. За його словами, Вашингтон не буде підтверджувати повне дотримання Тегераном умов ядерної угоди, і попередив, що Штати можуть вийти з неї. У відповідь президент Ірану Хасан Рухані заявив, що Тегеран продовжить дотримуватися міжнародної угоди щодо ядерної програми, незважаючи на критику Трампа. У той же час глава Міжнародного агентства з атомної енергії, МАГАТЕ, Ютія Амано заявив, що Іран повністю дотримується умов ядерної угоди. Угоду щодо іранської ядерної програми було ухвалено 15 липня 2015 року. За нею Іран зобов'язався допустити інспекторів МАГАТЕ на свої ядерні об'єкти в обмін на покрокове скасування західних санкцій. За матеріалами сайту News.com.